Добрый день, уважаемые гости нашего пресс-центра, журналисты, зрители. Сегодня в городском пресс-центре «Одессит» отчет Департамента внутренней политики Одесского городского совета о работе в 2020 году. Отчет представит директор департамента Александр Шильцов. Пожалуйста, вам слово. Доброго ранку, дякую за слово. Дуже радий вам представити наш звіт за 2020 рік. Незважаючи на епідемію коронавірусу, було багато чого зроблено, і всі наработки, які були у 2020 році, будуть продовжені і будуть розвиватися так і у 2021 році. І так почнемо. Департамент внутрішньої політики Одеської міської ради, як виконавчий орган міської ради, в межах своїх повноважень забезпечує проведення на території міста Одеси державної політики щодо взаємодії з політичними партіями, громадськими та благодійними організаціями, релігійними об'єднаннями, а також забезпечує належні умови соціального розвитку молоді в місті Одесі. Основні задачі, які були покладені на департамент у 2020 році. Перше – робота консультативних рад при Одеському міському голові. З метою консолідації громадських та благодійних організацій стосовно реалізації державних міських соціальних програм у сфері приріпшення діяльності об'єднаних громадян функціонує Координаційна рада керівників громадських та благодійних організацій при Одеському міському голові. 18 лютого 2020 року у приміщенні нової мерії за ініціативою громадської спілки «Українські системи та блокчейн-рішення» відбулося засідання круглого столу та презентація додатку 112 UA. Для забезпечення доступу до служб екстреного реагування людям з особливими потребами. 20 жовтня 2020 року у Прохорівському сквері відбулись зустрічі Одеського міського голови Геннадія Четруханова з представниками Одеської регіональної асоціації євреїв, колишніх в'язнів гетто і нацистських контрабандистів, щодо питань благоустрою Прохорівського скверу та будівництва музею Холокосту. 18 грудня 2020 року відбулася онлайн-конференція щодо нового порядку передачі майна комунальної власності в оренду за участю представників громадських організацій, яким на даний час, відповідно до рішення Одеської міської ради, надано пільгу по орендній платі за використання майна комунальної власності. З метою сприяння розвитку взаємодії національно-культурних товариств міста, толерантності в суспільстві, створення умов для розвитку міжнародного співробітництва в різних сферах суспільного життя, вирішення соціальних та культурних питань, департаментом підготовлено проєкт розпорядження Одеського міського голови і про створення Ради Одеська об'єднаної національності при Одеському міському голові. 11 листопада 2020 року відбулись перші збори нового колегіального органу, до якого увійшли представники організації нацменшин, які проживають у місті Одесі. Кожному учаснику зустрічі був представлений проєкт положення Ради для внесення пропозицій перед його затвердженням. З метою реалізації стратегії захисту та інтеграції в українське суспільство ромської національної меншини на період до 2020 року департаментом проводили засідання робочої групи з питань реалізації стратегії захисту та інтеграції в українське суспільство ромської національної меншини. Згідно плану по реалізації стратегії, департаментом забезпечувалися взаємодія і співпраця ромських громадських об'єднань та виконавчих органів Одеської міської ради. У 2020 році було проведено 2 онлайн-засідання. Для вдосконалення роботи з національно-патріотичного виховання, узгодженості дій виконавчих органів Одеської міської ради, підприємств, установ, організацій, військових формувань у вирішенні питань, пов'язаних з патріотичним вихованням дітей і молоді в місті Одесі, ведеться робота Координаційної ради з питань національно-патріотичного виховання дітей і молоді при Одеському міському голові. У 2020 році у зв'язку з епідемією було проведено 1 засідання Координаційної ради. З метою єдиного підходу в роботі громадських організацій, учасників антитерористичної операції та налагодження співпраці з виконавчими органами Одеської міської ради, розпорядженням від 29 вересня 2016 року було створено робочу групу з питань взаємодії з громадськими організаціями учасників антитерористичної операції та об'єднаних сил, і в 2020 році було проведено 3 таких засідання. Відповідно до розпорядження Одеського міського голови від 14 вересня 2020 року про скликання громадських слухань щодо обговорення питань про повернення деяким об'єктам топоніміки у місті Одесі попередніх назв 4 грудня 2020 року були призначені громадські слухання щодо обговорення питань про повернення деяким об'єктам топоніміки у місті Одесі попередніх назв. Враховуючи щоденне зростання в місті Одесі кількості нових хворих на гострореспіраторну хворобу COVID-19, з метою забезпечення захисту охорони життя та здоров'я громадян під час проведення громадських обговорень було внесено
зміни до розпорядження Одеського міського голови. У зв'язку з вищевикладеним 4 грудня 2020 року громадське обговорення з питань щодо повернення деяким об'єктам топоніміки в місті Одесі колишніх назв відбулись в формі інтернет-конференції. Для розвитку молодіжного руху в місті Одесі широко залучення молоді до вирішення загальноміських проблем створена та діє молодіжна рада при Одеському міському голові. Затвердження розпорядженням Одеського міського голови від 3 жовтня 2018 року. У звітній період було проведено 10 засідань рад молодіжної ради. З метою створення сприятливих умов для розвитку і самореалізації молоді міста, формування її громадської позиції та національно-патріотичної свідомості Одеською міською радою було затверджено міську цільову програму «Молодь Одеси» на 2020-2022 рік. Відповідно до зазначеної програми молодіжною радою при Одеському міському голові протягом 2020 року було проведено ряд заходів. Кілька з них я перечислю. У рамках відзначення Дня молоді в місті Одеси були проведені наступні заходи. Онлайн-марафон на YouTube-каналі «Апдейтер», у рамках якого було проведено інтерв'ю та спілкування з запрошеними зірками, онлайн-вікторини, конкурси та показ відеороліків, турнір для геймерів з 3 дисциплін. 25 липня 2020 року було проведено засідання круглого столу на тему «Соціальні проблеми молоді». Проведення зазначеного заходу було першим етапом реалізації молодіжною радою при Одеському міському голові проєкту «Стратегія розвитку молодіжної політики в місті Одесі». 28 вересня 2020 року відбулась гра міського гумористичного проєкту «Чемпіонат Одеси з гумору», у якій команда розіграла осінній кубок. У грі взяли участь студентські та шкільні команди. 27 листопада 2020 року було проведено акцію «Чисте повітря», у рамках якої молодь міста провела висадку зелених насаджень у дендропарку Перемоги. Також з програми «Молодь» було виділено кошти на озелення в парку Победи, також невеликої алеї. У грудні 2020 року стартувала серія тренінгів для членів молодіжної ради при Одеському міському голові на теми формування комунікативних навичок, вербальне і невербальне спілкування, активне і пасивне слухання та інше, сучасні тенденції журналістики. З 3 по 30 листопада 2020 року було організовано прийом творчих заявок соціальної реклами. Переможцями стали заявки з наступними темами – «Буде на кращим 100%», «Насильство – це окей», «Пілкуйся про себе» та інше. 14 грудня 2020 року було проведено навчально-інформаційний тренінг, спрямований на підвищення рівня знань молоді у сфері законодавства України про місцеве самоврядування. 26 лютого 2020 року в місті Одесі стартував освітній інформаційний проєкт молодіжної ради при Одеському міському голові «Школа молодого політика». Проєкт складається з теоретичної та практичної частини. Був націлений на підвищення знань молоді від 16 до 35 років у сфері публічного управління та адміністрування. Теоретичний етап складався з 4 тренінгових днів – 26-27 лютого і 4-5 березня. Протягом практичного етапу учасники проєкту, які відвідали не менше 85% всіх тренінгів, пройшли стажування в департаментах, управліннях, службах, районних адміністраціях, комунальних закладах і підприємствах Одеської міської ради. У 2020 році представниками молодіжної ради при Одеському міському голові за підтримки департаменту було видано календар «Одеса – інтеркультурна гавань України». Календар був представлений у рамках національного конкурсу «Молодіжна столиця України 2020». Календар на 2020 рік «Одеса – інтеркультурна гавань України» презентував молодь Одеси 12 національностей і народностей. Крім українців, у календарі представлені грузини, німці, греки, китайці, поляки, молдовани, вірмени, болгари, афганці, кримські татари та євреї. З метою поглиблення партнерства з містами-побратимами міста Одеси у сфері молодіжної політики та реалізації спільних ініціатив до міської цільової програми розвитку міжнародного співробітництва та маркетингу на території міста Одеса на 2020-2022 роки затвердження рішення Одеської міської ради було включено розділ 5. Це розвиток співпраці молодіжної ради при Одеському міському голові з молодіжними організаціями міст-побратимів Одеси, установами та представництвами міжнародних організацій,
У зв'язку з встановленням карантину та запровадженням посилених протиепідеміологічних заходів на території із значним поширенням гострої респіраторної хвороби COVID-19, громадськими та благодійними організаціями міста Одеси було створено штаб по запобіганню поширення коронавірусу COVID-19 у місті Одесі. До складу зазначеного штабу входили також представники молодіжної ради при міському голові, співробітники комунальної установи Одеський муніципальний молодіжний центр. Члени штабу займалися волонтерською діяльністю, а саме роз'яснювальну роботу у транспорті, розклеюванням інформаційних буклетів, допомогою в роботі районних комунальних установ, територіальних центрів соціального обслуговування, допомогою у формуванні та доставці продуктових наборів від Одеської міської ради людям похилого віку, багатодітним сім'ям, дітям з інвалідністю, дітям-сиротам та іншим категоріям населення, які входять до груп ризику, допомогою у розвантаженні та перевезенні гуманітарних подарункових наборів для дітей та просто продуктових наборів. Відповідно до розпорядження Одеського міського голови від 29 січня 2020 року про організацію провадження та подальшого функціонування платформи «Муніципальний індекс благополуччя молоді» у грудні 2020 року в Одесі розпочала роботу онлайн-платформа «Муніципальний індекс благополуччя молоді», яка дозволяє дослідити запити і потреби молоді для підвищення якості життя у місті. Далі наступний розділ – це діяльність комунальної установи, підпорядкованої Департаменту внутрішньої політики Одеський муніципальний молодіжний центр. У зв'язку з встановленням карантину та запровадження посилених норм впродовж року Одеський муніципальний молодіжний центр проводив роботу за умови дотримання карантинних обмежень в наступних напрямках. Робота в онлайн-режимі. Молодіжними працівниками клубів були створені онлайн-групи для молоді. Одним із перших був клуб «Айкі» під керівництвом Матюїна АП та «Фукі ІЮ», в якому займаються східними єдиноборствами «Айкідо», до яких потім приєдналися інші клуби спортивного напрямку, такі як «Юний романтик», «Калібрі» та «Старт». Продовжували свою роботу в режимі онлайн і інші працівники клубів, проводячи майстер-класи. Крім того, було ініційовано сімейний проєкт «Творимо вдома разом». Говоримо англійською, бабусина скриня. Запропоновано відеоуроки для учасників гуртка «Фотомама» по створенню фотосесії для своєї дитини в стилі «Прованс» та до виколення в домашніх умовах. Союз одеських скаутів запропонував змістовне дозвілля для підлітків та молоді під час карантину. Світ подорожей або як ми відпочиваємо нашою родиною – завдання для всіх бажаючих. Онлайн-подорож та інші проекти. Всі ці проекти були направлені на спільну родинну діяльність. Розроблені щоденні онлайн-розминки для всіх бажаючих займатися фізичною культурою, класичними та східними танцями, методи арт-терапії, нормалізації емоційного стану та поліпшення роботи мозку. Створено цикл занять по самообороні. До свята Великодня прийшли онлайн-конкурси на кращу Пасху, виготовлення великоднього віночка та атрибутів. Молодь брала активну участь в онлайн-конкурсі малюнків, підтримку лікарів та вокальному конкурсі «Запали свою зірку». Працівники центру провели вікторину, розіграш дитячої фотосесії до Дня захисту дітей. Що стосується співпраці з волонтерськими організаціями, під час карантину молодь спільно з працівниками комунальної установи Одеський муніципальний центр надавали допомогу в пунктах роздачі їжі для людей без постійного місця проживання. Працівники центру спільно з комунальною установою, територіальний центр соціального обслуговування надавали допомогу одиноким пенсіонерам, шили та безкоштовно роздавали захисні маски, брали участь у поширенні інформації про надання допомоги серед жителів мікрорайону міста. Молодь та працівники центру відвідували ветеранів з нагоди відзначення в місті Одесі 75-ї річниці перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Вокальні колективи зробили святкові відеозвернення. Що касається роботи практичного психолога молодіжного центру. Під час карантину практичний психолог центру на сторінці у соціальній мережі Facebook знайомила молодь з новинками у психології та надавала поради стосовно того, як позбутися страхів, ефективно використовувати життєвий час та стосовно здорового способу життя та інше. Профорієнтаційна робота.
Під час карантину молодіжні працівники продовжували роботу з профорієнтації старшокласників, висвітлюючи роботу вищих учбових закладів. Були проведені профорієнтаційні бесіди та зустрічі, моя майбутня професія, підготовка до вступу іспитів, хореографічні заклади, нагадування для абітурієнтів 2020 року, реклама для талантової молоді та інше. Протягом року колектив центру проводив роботу, направлену на активну діяльність молоді. Клуби стали місцем для проведення подій та зустрічей, навчання та втілення різних проєктів. Діяльність заклада висвітлювалася на сторінці центру у соціальній мережі Facebook. Наступний розділ, відповідно до повноважень Департаменту внутрішньої політики, це моніторинг масових заходів в місті Одесі. Так, у 2020 році департаментом було розглянуто 148 повідомлень про проведення масових заходів. З них відбулися 21 мітинг, 10 пікетів, 74 акції, 7 ходів, 36 інших масових заходів. Організаторами цих заходів виступали політичні організації – 35, громадські об'єднання – 44, релігійні об'єднання – 2, благодійні організації – 18, фізичні особи – 20, етнонаціональне об'єднання – 1, ініціативні групи – 4, інші підприємства, установи, організації – 24. Ці цифри, які я озвучив, це тільки ті офіційні заявки, які поступають до Одеської міської ради і офіційне повідомлення відповідно до Конституції України, до законодавства. Ми розуміємо, що акцій було набагато більше, але ми говоримо тільки ті, які були повідомлені органам місцевого самоврядування. Що стосується розпоряджень про проведення масових заходів Департаментом внутрішньої політики. Департаментом у 2020 році підготовлено 20 розпоряджень про масові заходи, про визначення в місті Одесі Дня Соборності, про вшанування Дня пам'яті жертв Голокосту, про проведення в місті Одесі заходу присвячення Дня вшанування учасників бойових дій на території інших держав, про вшанування подвигів учасників Революції Гідності, про заходи щодо відзначення 206-ї річниці від дня народження Тараса Григорійовича Шевченка, про відзначення в місті Одеси Дня українського добровольця та багато інших. От ці заходи офіційні заходи, які Департамент внутрішньої політики забезпечує проведення, відзначення в місті Одесі та покладання квітів. Наступний розділ – це підтримка діяльності громадських організацій. Також основною і дуже важливою функцією Департаменту внутрішньої політики є взаємодія з громадськими організаціями та відповідно до тих програм, які діють на сьогоднішній день в Одеській міській раді, департаментом здійснюється така підтримка. У 2020 році департаментом було здійснено фінансування громадських організацій з метою реалізації проєктів у рамках виконання міської цільової програми розв'язання пріоритетних соціальних проблем міста Одеси «Соціальне партнерство» на 2019-2020 роки, затвердженим рішенням Одеської міської ради від 30 січня 2019 року. Вирішення соціальних проблем молоді. З метою визначення програми громадські організації, які опитуються питанням осіб з інвалідністю, яким у межах міської цільової програми «Рівність» на 2020-2022 роки, затвердженого рішенням Одеської міської ради від 6 лютого 2020 року, надається фінансова підтримка з бюджету міста Одеси. При департаменті функціонує конкурсна комісія, створена розпорядженням міського голови, яка приділяє ці організації, які буде надана така підтримка. Департаментом протягом 2020 року проводилась робота шляхом налагодження взаємодії з громадськими організаціями, які опікуються питанням осіб з інвалідністю, та у межах компетенції надавалась підтримка громадських ініціатив з реалізації державної політики у сфері захисту осіб з інвалідністю, проведення фінансування громадських організацій, видатки на яку складають близько 2 мільйонів гривень. Аналогічним чином, я спочатку про інвалідів все-таки, у рамках міської програми «Рівність» на 2020-2022 роки, затвердженого рішенням міської ради, було проведено та надано сприяння в проведенні наступних фестивалів. 17 серпня 2020 року відбувся 4-й міжнародний творчий фестиваль для осіб та дітей молоді з інвалідністю «Надія є». 20 серпня 2020 року відбувся 4-й міжнародний фестиваль творчості людей з інвалідністю «Рандеву у мами».
27-29 серпня в Одесі відбувся творчий фестиваль для дітей та молоді з інвалідністю та їх сімей можливості. З 25 по 27 вересня 2020 року у приміщенні фітнес-клубу S1 відбулися змагання у рамках проєкту «Світлі серця» для осіб з глибоким порушенням зору. З метою реалізації міської цільової програми надання соціальних послуг та інших видів допомоги діє програми підтримки ветеранських організацій. Основною метою діяльності конкурсної комісії є залучення громадських організацій ветеранів міста Одеси до співпраці з виконавчими органами Одеської міської ради шляхом виконання програм, проєктів, розроблених безпосередньо громадськими організаціями. В 2020 році на це програми було заложено 2 мільйони гривень, з яких витрачено 1 800 000. Крім того, у 2020 році департаментом велась робота з надання Одеського міського голові пропозицій щодо присудження членам громадських організацій почесних відзнак та нагород міської громади з нагоди відзначення ювілеїв, дат, державних професійних свят, визначних пам'ятних подій тощо. Якщо говорити про фінансування департаменту, то за 2020 рік бюджет департаменту склав приблизно 15 мільйонів 192 тисячі 950 гривень. В ці видатки вкладаються такі напрямки діяльності. На функціонування апарату управління у 2020 році затверджені бюджетні призначення з урахування змін у сумі 4 мільйони 483 тисячі гривень, виконано 4 мільйони 49 тисяч гривень. На підвищення кваліфікації та посадових осіб місцевого самоврядування у 2020 році затверджено бюджетні призначення з урахування змін у сумі 5 800 гривень. Що стосується програми розвитку культури на 2019-2021 роки, відзначення та проведення заходів та державних і місцевих свят виділено 1,5 мільйона гривень, з яких освоєно також 1,5 мільйона гривень. Щодо реалізації програми протидії ВІЛ СНІДу в Одесі на 2018-2020 роки було заплановані кошти у розмірі 120 тисяч гривень, але вони не були використані у зв'язку з коронавірусом. Також затверджені бюджетні призначення по загальному фонду бюджету Одеси 190 тисяч 650 гривень були витрачені для придбання пам'ятних відзнак для ветеранів Другої світової війни для відзначення 75-ї річниці з Дня перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Наступні заходи – це заклади молодіжної політики. На це було виділено 5 мільйонів 700 тисяч гривень, і ці кошти були направлені на реалізацію міської програми «Молодь Одеси» на 2020-2022 роки. Ця програма включає в себе як фінансування молодіжної ради 845 тисяч, так і соціальне партнерство порядка 180 тисяч гривень, а також на роботу муніципального молодіжного центру. Так, ну далі у мене йде інформація про всі організації, які виділялися кошти. Мабуть, основну інформацію я розповів. І якщо будуть питання, готовий відповісти. Дякуємо за увагу. Евгений Куган. Александр Сергеевич, доброе утро. У меня будет масса вопросов. Да. Первый вопрос, пока мы далеко не ушли. Скажите, какая организация из общественных получила первая тройка по финансированию общественных организаций прошлого года? Одеська міська організація учасників АТО та бойових дій на території інших держав Одеська міська спілка ветеранів воїнів Афганістану, воїнів-інтернаціоналістів. Якщо можна суму називати? Вони отримали 50 тисяч гривень. Організація ветеранів міста Одеси отримала 581 тисячу гривень. Організація підводників
моряків-підводників Маріинеска отримали 40 тисяч гривень. Це по ветеранським, по благодійним організаціям. Українське товариство глухих «Уток» отримало 50 тисяч гривень. Громадська організація «Особливі діти» отримали 120 тисяч гривень. І спортивний клуб інвалідів «Одеса Баскет» отримали 172 тисячі гривень. Це фестиваль, як говорив про ті фестивалі, які проводились. От творчий фестиваль для дітей з інвалідністю «Надія є», організатор проведення благотворільна організація «Центр молодих інвалідів», затвердження бюджетні призначення 150 тисяч гривень. Фестиваль «Рандеву у мами», організатор «Сонячні діти», також 150 тисяч гривень. Олександр, скажіть, отчети ці організації подають вам, як вони використовували ці бюджетні средства? Так. Якщо можна, то скажіть, на що вони їх використовували в основному, як правило? Як правило, для організації, якщо це підтримка громадських організацій, наприклад, ветеранів, то це уставна діяльність, це матеріальна допомога членам організації, це проведення заходів протягом року для організації ветеранів і покупка, там, мабуть, продуктових наборів. Ну, це передбачається положенням та законодавством України. Якщо говорити про організацію інвалідів, це також матеріальна допомога, проведення заходів, підтримка статутної діяльності організації, там, утримання приміщень організації. Якщо це фестивалі, про які ми говоримо, це розміщення людей, запрошення гостей, оренда залів, де будуть проводитися, покупка призів та інші розходи. Спасибо. А теперь, как говорится, такая, как маленькое замечание. Вы знаете, я послушал ваш отчет, решил, что у нас все-таки управление молодежной политики, а не внутренней, потому что в основном отчете прозвучало мероприятие, которое проводится с молодежью. А вот по вашим оценкам, какая доля молодежи в населении города Одессы, как по-вашему составляет? Доля населения. Есть статистика, я точно сегодня не помню, но порядка 300 тысяч человек, если не ошибаюсь, это категория молодежь, это от 16 до 35 лет. Почему молодежь, год был карантинный, то есть молодежи работали очень много в онлайн режиме и проводили мероприятия. Что касается там общегородских мероприятий, которые мы привыкли, да, там День независимости, День освобождения города и так далее. Конечно, они все были в основном отменены. И заседания тех координационных советов и рабочих групп, которые тоже действуют при Одесском городском голове на сегодняшний день, они тоже в основном не проводились. Это были буквально одно-два заседания установочных, поэтому информации, может быть, на сегодняшний день немного. Это совет по патриотическому выхованию, карантинная рада благодійних организаций, участников АТО, это багато-багато інших. Но в 2020 году в связи с карантинными мерами не работали. Поэтому упор, конечно, у нас был на молодежь. Но мы надеемся на этот год, что все-таки он нам позволит осуществить все те проекты, которые есть. Особенно вот последний проект, очень важный, это реализация реконструкции сквера Небесной Сотни, где будет реализован мемориал участникам АТО, героев Небесной Сотни и, возможно, еще крымским татарам. Хорошо, ну давайте мы будем надеяться, что год будет, но все-таки, наверное, год будет карантинный, а прошлый год, когда планировались мероприятия, он ковида еще не было, и не было, так сказать, ни локдаунов, ни, так сказать, прочих. Ну, работу РАД, ЗУС еще официально мы проводили, я понимаю, просто могли, говорю, вот, вы же действовали по плану, который был написан заранее, то есть там еще в 2019 году. Хорошо, у меня еще вопрос. Скажите, вот в принципе сказали, сколько средств вы тратите на департамент непосредственно, говорится, вот сумма 4483 гривны, это на департамент, зарплата, там, коммунальные услуги и прочее, прочее. Да, и примерно такая же сумма на утримание коммунального установа молодежного муниципального. Вопрос такой, что, в принципе, вы привлекаете для своей деятельности, связанной с анализом деятельности, как у вас записано, стану разведку суспільно-политических процессов в городе Одессе, еще других заявленных мероприятий, ну, какие-то экспертные организации проводите, какие-то круглые столы, какие-то мониторинги, какие-то соцопытывания? У нас в том році було, це не входить до
загального звіту, але багато зустрічей, от таких ситуаційних, проводилось минулого року, тому що виникає багато там проблем в місті Одесі, от як, наприклад, там з дріфтерами та із якоюсь застройкою, та от так от спонтанно департаментом внутрішньої політики було організовано такі зустрічі з керівництвом міста для так сказати, спілкування і вирішення таких проблем. Але це ми не можемо включити в звіт, тому що це не офіційні заходи, це просто комунікативні такі зустрічі. Ну, давайте я читаю просто завдання і функції департаменту. Так. Де пункт, допустим, 2.2.3 написано: вивчає, аналізує обставини, які спричиняють громадські конфлікти, причини формування зон соціальної напруги в місті Одесі, там надає городському голові інформацію. Вот такого роду інформація і, так сказати, в принципі, аналітична діяльність проводиться силами департаменту, или это все-таки, как она вообще проводится? Расскажите, мне интересно. В принципі, така глибока аналітична діяльність щодо суспільних процесів, вона конкретно департаментом не проводиться. Більше роботи проводиться в плані моніторингу та звітів щодо тих акцій та заходів, які проводяться в місті Одесі. Та якщо вони важливі, але конфліктні, департаментом ці заявки та інформація передається до правоохоронних органів щодо забезпечення громадського порядку під час проведення цих заходів. Це така от є основна функція, і вона прописується в Конституції України та в законодавстві України про проведення заходів. Це так ви розумієте, в принципі, ну от, як це положення цього департаменту. Хорошо, положення департаменту. В принципі, ну тут написано ще, що ви аналізуєте діяльність політичних партій та общественних релігіозних організацій, влияння на общественно-политическую ситуацию в городе. Вот в этом плане, что было в этом, какие мероприятия проводились и какие были сделаны заключения по этому году? Вся работа проводится... Тем более он был выборный и, так скажем, был широкий фронт, по-моему, работы для вашего департамента. Так, це є делегованими функціями департаменту внутрішньої політики від центральних органів виконавчої влади, і кожен там період часу, кожен рік ми надаємо до державної обласної адміністрації інформацію щодо Одеської міської ради, щодо політичних партій, активних громадських діячів в місті Одеси, які функціонують, і які от таку аналітичну інформацію ми даємо до обласної державної адміністрації, тому що це є делегованою функцією. А що касається от для міської ради, для міської влади, в основному це от робота зустрічей координаційних рад, де керівництво міста зустрічається з представниками релігійних, політичних чи інших структур для вирішення тих і інших питань. В минулому році та взагалі не раз проводились зустрічі з релігійними організаціями для координації дій, і в плані створення знову такі ради представників релігійних організацій для більш ефективної взаємодії. От, мабуть, от в такому русі більш аналітика нам важна і вона більш актуальна. А щодо офіційної статистики, це інформація для обласної державної адміністрації, які ми готуємо протягом року. Ще питання. Скажіть, Одеський міський совет не є суб'єктом, який реєструє громадські організації. Не является, я сказал. Не является. Является департамент, ну, или представительство Министерства юстиции по Одесской области. В принципе, сколько, как по вашему опыту и по статистике, сколько в Одессе общественных организаций, сколько из них, можно сказать, активных, которые сотрудничают с департаментом внутренней политики и проводят какую-то, так сказать, на ваш взгляд, общественно необходимую работу. И если можно, несколько примеров привести, из каких областей этой деятельности, и, может быть, если посчитаете нужным, кого-то назвать. Так, еще говорить про громадські організації, мабуть, от я можу помилитися, або це такі примірні дані. В Одеській області біля, мабуть, 5-6 тисяч громадських організацій, в місті Одесі 2-2,5 тисячі організацій зареєстрованих. Організації, з якими ми співпрацюємо, ми не говоримо, да, що цієї організації нема, але є організації, яким, допустим, міська влада не потрібна. Вони вирішують свої питання самі.
Що стосується взаємодії, це, мабуть, там 2-3 сотні організацій, які активно беруть участь у життєдіяльності міста та звертаються до Одеської міської ради щодо проведення заходів, допомоги та інше. Щодо прикладів, які це організації, я от говоривши про програму і програму підтримку громадських організацій, от, мабуть, от ці профільні організації, які займаються проблемами дітей, ветеранів, малозабезпечених верств населення, безпритульними, вирішення вопросів ВІЧ-СПІДу. От ці організації, мабуть, в основному працюють з міською владою, тому що в них є взаємодія там із департаментом охорони здоров'я, із департаментами захисту прав дітей, з управлінням спорту та інше. Тому що кожна організація, вона профільна, їй потрібно там щось от робити для своїх підопічних. Тому така взаємодія. Хорошо, скажіть, а так, з такими з органами самоорганізації населення, тими, хто дійсно прописан в законодательстві, як органи, які дійсно можуть в якоїсь мірі представляете интересы граждан, проживающих на данной территории. Как вы с ними сотрудничаете и, в принципе, какие проблемы ваш департамент решает для них? Що стосується органів самоорганізації населення, є відокремлений підрозділ, який займається цими органами самоорганізації. Департамент внутрішньої політики з ними не комунікує, тому що вони самостійні, у них є своя програма підтримки, своє фінансування. Мабуть, тільки в тому році в програмі соціального партнерства, соціального замовлення, там була номінація щодо реалізації проєктів органів самоорганізації населення. От тільки в такому ракурсі. Вернемся к общественным организациям. Вы уже упоминали, что в этом году возникла проблема, связанная с введением в действие закона Украины о особенностях аренды коммунальной и государственной собственности, и при этом у многих общественных организаций возникли проблемы. К сожалению, возникли они на последнем этапе, когда уже, как говорится, многие бросились, и было уже поздно. Хотя закон действует, был принят 20 февраля прошлого года. В принципе, как вы оцениваете эту ситуацию, и если, ну, может быть, как говорится, недоработка департамента, что это случилось на последний момент, как мне кажется? Вы разумеете, это... Що говорити про останній момент чи не останній? Всі знали і всім повідомляли, всім приходили листи про те, що вступають нові правила оренди приміщень. Департамент комунальної власності ці листи розсилав до громадських організацій. І на той час щось зробити таке, вирішити це питання було неможливо, тому що закон передбачає складання нових договорів, реєстрацію Прозоро. Тобто наша робота була у тому, щоб проконсультувати громадські організації, щоб зробити цю реєстрацію, щоб попасти в перший чи другий перелік. А ми знаємо, що перший перелік, він не має права на льготну оренду. Тобто організації потрібно було зробити так, подати документи, щоб приміщення стало в другому переліку. І після цього розпочинати реєстрацію на сайті Прозоро для того, щоб отримати оренду без конкурсу. Для цього потрібен другий перелік. Декілька організацій почали це робити, але була наступна проблема. Ці організації, які звикли там отримувати знижену оренду плату, процедура складання нового договору не передбачає отримання оренди, льготної оренди. Тобто тільки тоді, коли буде призначена льготна оренда, тоді заключається новий договор, і організація з цього дня може отримати якусь знижену оренду. Тобто такого поняття льготи немає, да, знижена оренда. І на даний час ці організації, які не спроможні оплачувати оренду плату, вони розторгли договори оренди і будуть їх заключати тоді, коли буде вже процедура призначення цієї зниженої оренди. Ми чекаємо зараз роз'яснення і від Фонду державного майна, і від Кабінету міністрів, як правильно та законно можна призначити цю знижену оренду плату. Тому з нами ведеться робота, от є група і у Вайбері, і так ми спілкуємося з громадськими організаціями щодо того, щоб
якщо немає можливості оплачувати орендну плату, припинити стосунки з департаментом комунальної власності, і коли будуть роз'яснення, коли будуть льгота, тоді поновлювати цю роботу. От це наша співпраця на даний час з громадськими організаціями міста. Скажите, пожалуйста, вы анализируете, скольким общественным организациям были предоставлены вообще помещения, которые являются коммунальной собственностью, и провести анализ их деятельности и вообще, как говорится, ну, доцільність, як то кажуть, предоставление такого рода услуг, льгот со стороны территориальной громады для тех организаций, которые ну, не вносят свой, скажем, на ваш... Ну, на, Я зрозумію, да, розумію, чому ви говорите. Чи відповідають статутна діяльність та робота, яка проводиться в приміщеннях? Це важливе питання, і у нас була не одна зустріч. Як одна з ідей, вона поки що не реалізована, це було створення такої от робочої групи, вона, в принципі, діяла в міської раді, була робоча група по оцінці ефективності використання приміщень. Це коли в цю групу входять чиновники та депутати різних фракцій, ми отримуємо список організацій, які претендують на знижену оренду, виїжджаємо на місця, робимо фото, смотримо, що ця організація робить, чи там є комерційна составляюча якась, чи вони дійсно здійснюють свої такі послуги соціальні. І після цього на рішенням, голосуванням на цій комісії було прийнято рішення там рекомендувати бюджетній комісії, якщо я не помиляюсь, от вже внести цю знижену оренду плату. Зараз є така ідея, щоб теж створити таку групу, яка буде виїжджати, аналізувати та оцінювати ефективність роботи організації. Але от на 100%, як от які повноваження будуть групи, да, і от її рішення, наскільки воно буде там законним чи весомим, на даний час сказати сложно. Мабуть, це буде якась рекомендація, да, от, що депутати, які там от приймають рішення, голосують, вони підтверджують, що ця організація дійсно працює, і вона рекомендує розглянути на депутатській комісії ці питання. От, мабуть, якось так. Це питання зараз вирішується, і це не залежить не тільки від нас, а від юридичних структур, від комунальної власності та від центральних органів законодавчої влади. Олександр Сергійович, може, один із останніх питань, крайніх питань. Скажіть, будь ласка, ваш департамент має відношення до общественного бюджету? По крайней мере, к анализу того, что делается, как эффективно он используется, необходимость и нужность для города подобного рода проектов. Наш департамент щодо громадського бюджету, я був спікером один рік громадського бюджету, а зараз в положенні про громадський бюджет ми рекомендуємо громадських діячів для включення до комісії. От, мабуть, це от вся взаємодія, яка стосується громадського бюджету. Тому що департаменти співпрацюють у тому розрізі, коли виділяються кошти по направленням. Да, якщо це спорт, це управління спорту, якщо це екологія, це департамент екології. Ми внутрішня політика, як комунікативний департамент, все ж таки більш от, з громадськістю, з комісією. От, от щось таке. Я в тому плані, що, як говориться, участь общественності, жителей міста в общественній житті. Тобто, і использование средств городского бюджета, то есть привлечение. Это как они используют это другое направление? Просто говорю, насколько вот вы не анализировали, какое количество людей вообще участвует в подобного рода мероприятиях, и как оценить общественную активность в этого процесса? Ця інформація все є, але і цю статистику веде, якщо не помиляюсь, департамент інформації, так як вони ведуть цей портал, в них є всі розкладки, скільки людей зареєструвалося, скільки проголосувало, вони як системні адміністратори оцього проєкту. Тому це більш питання, мабуть, до департаменту інформації. Якщо у них ще не було звіту, ви можете запитати їх. Хорошо, тоді мені просто как постороннего наблюдателя просьба все-таки более прискитливо отнестись к рекомендации общественных деятелей в комиссию по общественному бюджету, потому что из пяти трое вообще не посетили ни одного заседания. Поэтому. Ну, мы с вами были на этих заседаниях. Я, поэтому говорю, что трое из пяти не приходили, поэтому, как говорится, или им не интересно, или, так сказать, ну, может быть, вы могли бы объяснить, почему это было именно так. Ну, мабуть, ви слухали, там виступ був городського голови, що
взагалі треба переглянути от, громадський бюджет, хто приймає участь, як потім ці проекти живуть після громадського бюджету. Тому це важливе питання. Ну, я якраз і веду іменно річ о тому, так сказати, тому що проєкт реалізується, а потім... Замічання городського голови двохнедільної давності. От це, говориться, мене інтересувало. Ну, хорошо, на цій позитивній ноті ми, так сказати... Дякуємо за питання. У Машині буде питання. Спасибо большое. Напомню, сегодня в городском пресс-центре Одессита отчет о работе в 2020 году Департамента внутренней политики Одесского городского совета. Отчет представил директор департамента Александр Жильцов. Спасибо. Дякуем за увагу.